Експоліціянта Івана Приходька визнали винним у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Його засудили на 4 роки. До цього 3,5 він вже відбув у СІЗО. Тому Приходько проведе у в'язниці півроку. Крім того, засуджений має сплатити 1 000 000 гривень моральної шкоди родичам. Ювенальні прокурори Київської обласної прокуратури оскаржуватимуть вирок Переяслав-Хмельницького суду. Другого підсудного звільнили від покарання з іспитовим терміном на 2 роки. Ще 2 фігурантів виправдали. Нагадаю, у травні 2019 року 4 людей, серед яких 2 поліцейських, пиячили на подвір'ї приватного сектору у Переяславі-Хмельницькому. Компанія почала стріляти по металевих бляшанках. Одна з куль влучила у дитину на сусідньому подвір'ї. Хлопчик помер у лікарні. Контрнаступ триває уже кілька днів, заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він додав, що Україна має ракети великої дальності «Storm Shadow», танки «Леопард», протиракетні комплекси, які надала Франція та Італія, а винищувачі F-16 дозволять закрити повітряний простір. За словами Подоляка, це інтенсивна війна на 1500 кілометрах кордону, але дії вже почалися. Контрнаступ триває вже кілька днів. Це інтенсивна війна на 1500 кілометрах кордону, але дії вже почалися. Ми не хочемо завдавати ударів по російській території. Ми будемо використовувати зброю, яку ви нам надали для знищення російських позицій на окупованих Москвою територіях, включаючи Донбас і Крим. Найманці ПВК «Вагнер» почали виходити з Бахмута. Їх змінюють бійці регулярної російської армії, заявив кухар Путіна Євген Пригожин. За його словами, основна частина колишніх в'язнів перебазується у тилові табори до 1 червня. Залишки боєприпасів та навіть сухпайків віддадуть новоприбулим загарбникам. Офіційно українська влада цю інформацію наразі не коментувала. Водночас Пригожин наголосив, якщо російським військовим буде важко, то «Вагнер» залишить у місті головних загарбників Бахмута. США схвалили продаж Україні системи ППО «Насамс». Крім того, у Держдепі дозволили закупівлі супутнього обладнання орієнтовною вартістю разом із ППО на $285 мільйонів. Раніше Україна запросила купівлю «Насамс» з одним радаром «Сентінель», центром управління вогнем, пусковими установками, системами захищеного зв'язку та іншим обладнанням. Основним підрядником з угоди виступив концерн «Рейтіон». У документі зазначили, що придбання підвищить здатність України захищати свій народ та критично важливу інфраструктуру. Москва та Мінськ підписали документ про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що контроль за цією зброєю залишається за Росією, так само, як і рішення про її застосування. Втім, розміщуватися буде в Білорусі. За словами очільника Міноборони Білорусі Віктора Хрєніна, країні передали ракетний комплекс «Іскандер-М», здатний використовувати ракети з ядерною зброєю. Частину білоруських літаків нібито переобладнали для можливого застосування цієї зброї, а військовослужбовці начебто пройшли відповідну підготовку. Раніше російський президент Путін обіцяв побудувати на території сусідньої республіки сховище для тактичної ядерної зброї до 1 липня. Водночас тиждень тому постпред Білорусі в ООН стверджував, що жодних практичних кроків у цьому напрямку начебто досі не зробили. Готував підрив залізничної колії під Авдіївкою. СБУ затримала диверсанта ФСБ. Поплічником агресора виявився працівник залізничної станції у місті Українськ. Завербований мав допомогти окупантам порушити логістику сил оборони, зокрема щодо забезпечення українських захисників пальним та боєприпасами. Він мав забрати вибухівку зі схрону і встановити її біля лінії рухомого складу. Кураторкою затриманого була інша жителька області, також завербована ФСБ. Вона шукала для загарбників імовірних виконавців диверсій через інтернет. Диверсанта ФСБ затримали. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.